Привіт, я Матвій, а це моя подруга Оленка. Пам'ятаєш нас? Цього року ми вчимось уже в другому класі. Нам з Оленкою подобається у школі, ми щодня дізнаємось щось нове. А іще нам подобається гратись у дослідників. У бабусі Світлани у селі так багато всього цікавого. Ми навіть почали знімати наші пригоди на камеру. Наші відео дивляться діти у різних куточках світу. Це так круто! Вони пишуть нам англійською. А ми з Оленкою лише почали її вчити. Нам дуже хочеться знати англійську. Тоді ми зможемо спілкуватися з нашими новими друзями. Марино, допоможеш нам? Окей, я тобі поясню англійську. Hello, my name is Marina. Привіт, мене звуть Марина. Ви дивитесь проект «Окей, я тобі поясню». Впродовж 11 тижнів ми разом з Матвієм та його подругою Оленкою вчили англійську мову. Сьогодні ж нас чекає 12-й, завершальний випуск. І поговоримо ми про іграшки. Але перш ніж перейти до основної теми, ми перевіримо, як добре друзі засвоїли матеріал попереднього випуску. Минулого тижня ми вчили Матвія та Оленку описувати дії, які відбуваються зараз у момент розмови. Оленко, розкажи нам англійською, чим ти зараз займаєшся. I'm reading a book. Оленка каже, що читає книжку. У своєму реченні Оленка використала дієслово read із закінченням ing – reading. Також вона використала одну з форм дієслова to be – am – I am. Матвію, а що робить зараз твій тато? Тато Матвія грає в теніс. Перекладаємо це речення так. He is playing tennis now. Друзі, молодці! Вони добре засвоїли матеріал попереднього випуску. Сьогодні ж ми навчимось використовувати конструкцію have got, що у перекладі з англійської означає маю. Що, поїхали? Let's go! Нещодавно Матвій та Оленка разом зі своїми батьками були в магазині іграшок. Матвію купили нового робота, а Оленці – гарну ляльку. Друзі вирішили зняти відеоблог, у якому планують розповісти про свої іграшки. Я ж допоможу їм зробити це англійською мовою. Речення «У мене є робот» перекладаємо так. I have got a robot. Ми використали у ньому конструкцію have got. Вживаємо її тоді, коли хочемо розповісти про те, що маємо. Оленка хоче сказати, що вони разом з Матвієм мають повітряного змія. Перекладаємо це речення так. We have got a kite. Англійською повітряний змій буде kite. А ось батьки Матвія мають настільну гру. Якщо Матвій хоче розповісти про це, має казати They have got a board game. Ви вже помітили, що ми використовуємо конструкцію have got з такими особами як I, you, we та they. Якщо ж ви хочете розповісти про те, що має ваш друг чи подруга, вживайте особи he та she та використовуйте конструкцію has got. Матвій хоче сказати, що в Оленки є лялька. Перекладаємо це речення так. She has got a doll. А в однокласника Матвія Олега є іграшковий потяг. Англійською це прозвучить як. He has got a train. Ми можемо використати структуру have got для того, щоб побудувати запитання. Матвій цікавиться в Оленки, чи є в неї іграшковий ведмедик. Англійською запитання зі структурою have got будуємо так. Have you got a teddy bear? Відповідаємо на такі запитання yes, I have, якщо маємо, та no, I haven't, якщо ні. Оленка має іграшкового ведмедика. Вона відповідає Матвію yes, I have. Оленка питає в Матвія, чи є в його друга Олега машинка. Англійською це запитання будуємо так. Has he got a car? Відповідати на такі запитання слід yes, he has, або no, he hasn't. У друга Матвія є машинка. Матвію слід відповідати yes, he has. Для того, щоб розповісти про те, чого в нас немає, вживаємо конструкцію have not got, або у скороченій формі haven't got. У Матвія немає іграшкової ракети. Йому слід казати I haven't got a rocket. Нагадую, конструкцію haven't got вживаємо з такими особами, як I, you, we та they. Якщо хочемо розповісти про те, чого немає у нашого друга чи подруги, будуємо речення так. He hasn't got a plane.
Українською це означає «в нього немає літачка». Ось декілька слів та виразів, які ми використали у цьому випуску. Спробуй написати декілька речень з цими словами. Надсилай їх на нашу електронну адресу. A ball – м'яч. A ball. A car – машинка. A car. A train – потяг. A train. A plane – літачок. A plane. A rocket – ракета. A rocket. A doll – лялька. A doll. A board game – настільна гра. A board game. A kite – повітряний змій. A kite. Що ж, на сьогодні це все. Завершується наш випуск і завершується наш проект. Я сподіваюсь, я допомогла Матвію та Оленці трохи краще зрозуміти правила англійської мови. Я дуже старалась. Дякую за вашу увагу. Бувайте! До нових зустрічей!